що це мій другий виступ українською мовою. Я зростав у Криму, зараз мешкаю у Харкові, тому я майже ніколи не спілкувався з носіями української мови. Тому я, напевно, буду плотитися до наголоси та тощо. І, шановні, будь ласка, пробачте мені це. Якщо я вже маю пробачення, тоді я теж розповім вам трохи про майбутнє. Грег Іден – це сучасний австралійський письменник, який працює у жанрі твердої наукової фантастики. Тема його оповідання «Охоронці кордону» – майбутнє, у якому людство перемогло смерть і оселилось у віртуальних світах. І у цьому майбутньому, у світі, де люди живуть тисячами років, ні в чому не маючи потреби, залишилася лише одна професія – студент. Люди займаються навчанням, накопиченням та перетворенням знань. Наука – це не лише нові відкриття. Систематизація знань, пошук вдалої форми формулювання, нові форми подання інформації, нові приклади і, врешті-решт, доступність освіти для всіх людей на планеті – це все теж водночас дуже важливо. Тому що освіта – це дієвий спосіб впливати на майбутнє. Підвищення середнього рівня освіти знижує злочинність, підвищує ВВП та рівень життя. У провідних країнах світу не тому багато грошей витрачають на науку, що вони багаті. Вони багаті, тому що витрачають багато грошей на науку. І знання істотно відрізняється від матеріальних цінностей. Якщо я подивлюсь з кимось своїм знанням, в мене їх не стане менше. Увесь успіх нашої цивілізації будується на тому факті, що обмін знаннями вигідніший за одноособисте володіння ними. Ми всі хочемо кращого майбутнього для себе та людей навколо нас. Тому я вважаю, що займатися освітніми проектами – це моральний імператив. Це те, що ми повинні робити, щоб майбутнє наступало. 15.4 – це спільнота молодих вчених та фанатів науки. Ми бажаємо, щоб люди виступали та ділилися знаннями. Наша мета – створити великий рух популяризаторів науки та популяризувати саму ідею популяризації. Як з'явилося 15.4? Офіційна версія дуже проста. Ми з друзями дуже любимо читати Вікіпедію та збираємося іноді розповісти один одному, що ми там начитали. Потім ми запросили ще друзів, так з'явилось 15.4. Правда в тому, що наука – це освіта, це центральні тренди сучасності. Я вважаю, що просто соромно, що на кожному кроці не відкрита лекторія, враховуючи побут та враховуючи приголомшливу увагу пропозиції. І ми просто зробили те, що просили зробитися, усі хотіли виступати. Пішли виступати. Наш головний глядач – це молодший науковий співробітник, який має тривалу клінічну депресію та за півроку втече зі свого науково-дослідного інституту працювати джуніор-PHP-девелопером. Ми повинні мати потужний психотерапевтичний вплив на цих дівчат та хлопців. І показати їм, що вони потрібні, дати їм привід пишатися собою. Я вважаю, що визнання результатів їх праці важливіше за гроші. До речі, про гроші. Доступність знань – це базова цінність проєкту 15.4. Я вже сказав, значна частина наших глядачів – це молоді вчені. Ми всі знаємо, що у наших країні молоді вчені заробляють в межах похибки близько 0 грошей. Таланти розподілені планетою нерівномірно. Гроші розподілені планетою нерівномірно. І ці два розподіли не надто корелюють. Тому ми зробили все, щоб люди могли відвідувати 15.4 безкоштовно. Наразі 15.4 не заробляє грошей ніяким чином і не приймає ніяких добровільних внесків. Ми віримо в майбутнє, і ми віримо в майбутнє, в якому освіта буде безкоштовною. Тому ми вже безкоштовні, і ми використовуємо допомогу наших волонтерів і наші кишенькові дрощі.
Якщо ви хочете допомогти якось проєкту, це дуже просто, доєднуйтесь до волонтерів або контактуйте зі мною. І я дуже ціную зусилля усіх, хто займається 15 на 4. Ми з вами це і є 15 на 4. Дякую вам. Наші івенти проходять у такий спосіб. Четверо лекторів читають 4 лекції на різні теми. Перша тема технічна. Можна давати багато складного матеріалу. У фаворі у нас фізика та біологія. Друга тема легка і приємна. Це якісь технології розваг, це якісь комедійні відкриття або просто веселий приємний лектор. Далі ми робимо перерву на 15 хвилин, щоб публіка могла поспілкуватися з лекторами та одним з одним. Далі ми робимо третю лекцію. Звичайно, вона серйозна. Це якісь проблеми науки або робототики. Це якісь дослідження, які можуть змінити світ, життя усього людства. Та четверта лекція – лекція для лекторів про роботу з матеріалом та виступи. Ми намагаємося дотримуватися балансу між найкращими нашими лекторами та новими лекторами. Саме робота з молодими лекторами є важливою місією нашого проєкту. Заради цього ми робимо четверту лекцію для лекторів. І ми не дивимося ні на які регалії та наукові степені. Нам дуже важливо, щоб людина була цілеспрямована і прагнула покращити свій виступ. Для цього ми проводимо декілька репетицій перед лекцією, допомагаємо з полегшенням тексту, з покращенням презентації. Деяким лекторам на цьому етапі ми пропонуємо взяти іншу тему або більше часу на підготовку. Усі питання, звичайно, вирішуються простим голосуванням, та ці правила дуже прості і єдині для всіх. Я теж ходжу на репетиції, я теж відправляю, переробляю презентації тощо. Зали обмежені, а інтернет безмежний, тому ми знімаємо відео наших лекцій та викладаємо їх на YouTube за ліцензією Creative Commons. Так само ми закупили щодо всього, що ми створюємо. Ви можете попросити до лектора текст його лекції або його презентацію та виступити з ними в іншому місті або використати їх у своєму навчальному процесі. Даси людині рибу, як ти знаєш, нагодуєш її на день. Даси людині вудку і прогодуєш її протягом життя. А от навчивши людину робити вудки, можна серйозно вплинути на життя всього села. Справжня мета нашого проєкту – зробити рецепт, чіткі інструкції, за якими ентузіасти в інших містах зможуть відкрити свою лекторію. Зробивши один івент, ми приносимо світ X користі. Зробивши серію заходів, ми приносимо X помножений на N користі, де N – кількість цих заходів. Ми хочемо зробити інструкції за організацію 15 на 4 в своєму місті таким чином, щоб кожен бажаючий міг провести 15 на 4, просто дотримуючись інструкцій та використовуючи наші ресурси. Таким чином ми зможемо принести x, помножене на n та помножене на m користі, де m – це кількість різних міст, де відкрився 15 на 4. У цьому році у нас набуло плани щодо відкриття 15 на 4 в інших містах. Станом на квітень 2016 року наші заходи проходять у Харкові, Києві, Львові, Москві та Чернівцях. І ми вже працюємо з організаторами у Одесі, Молдові та Комсомольську на Амурі і шукаємо там лекції. Сподіваюся, що лекторії в усіх трьох містах теж відкриються вже весною. Зараз ми також шукаємо волонтерів в Дніпропетровську, Мінську, Санкт-Петербурзі, Ніжньому Новгороді, Новосибірську, Єкатеринбурзі та інших містах. Якщо ви маєте друзів у цих містах і вони хочуть допомогти 15 на 4, навіть якщо вони думають, що нічого не вміють, хай напишуть мені. Нам потрібні відеооператори, фотографи, відповідальні організатори, не дуже відповідальні організатори, контент-менеджери соціальних мереж і просто ерудовані люди, які можуть допомогти лекторам з підготовкою або стати лекторами. Навіть якщо у вас або ваших друзів немає у цьому переліку,
Але ви хочете допомогти? Напишіть мені. Сьогодні участь у проєкті бере близько 100 волонтерів та десь тільки ж вечір. Команда 15x4 поділяється на безліч дрібних команд, деякі з них займаються проведенням самих івентів, інші допомагають їм. Ось короткий список команд. Є хлопці, які малюють дизайн для усього 15x4. Є команда, яка допомагає монтувати відео та адмініструє наш YouTube. Є досить велика команда, яка підтримує наші соцмережі. Є команда, яка розробляє наш сайт, про нього трохи пізніше. Є команда, яка робить наклейки тощо, ви бачили на вході на івент. І є, собственно, команди, які роблять івенти. Ось це склад мінімально необхідної команди для того, щоб провести івент. Вам потрібен ведучий, хтось, хто буде перемикати слайд, допомагати з проєктором, та відеооператор, щоб зняти відео. Ось склад типової команди, яка проводить івент. Потрібно багато людей, та зазвичай ми використовуємо ще більше людей. Зараз розповім, чому. Розподільна команда досі умовний, і всі наші чати відкриті, можна приходити туди, сюди і пробувати себе у будь-чому. У роботу ми дотримуємося ж таких цінностей. Перш за все, чим більше людей беруть участь у процесі, тим менше навантаження на кожну окрему людину. Тому ми завжди шукаємо ще волонтерів. Замкнуті спеціалізовані команди краще за великі комітети і великі корабель, а 15x4 зараз це вже досить великий корабель, не має потонути, навіть якщо отримає декілька пробоїв. Тому ми намагаємося ділитися нашими знаннями і всередині 15x4 та передавати наші навички, навчати один одного. І 15x4 для нас це не робота. Це такий стиль життя, тому ми намагаємося отримати лише задоволення з нього. Як нас знайти? У нас є такий хештег, яким ми все підписуємо. У нас є YouTube, там, куди ми викладаємо наші лекції. Зараз там більше 100 лекцій, та вони постійно поповнюються. У нас є наші соцмережі та сайт, де ви також можете знайти оголошення про наступні івенти або знайти усі наші відео з зручним сортуванням. Також кожне місто має власні групи в соцмережах. Ви можете знайти перелік груп та знайти посилання на групу у вашому місці у верхньому пості головної групи. У японській мові є такий термін «ікігай», що означає відчуття власного призначення в житті. Те, що змушує прокидатися зранку, як кажуть японці. Наука і освіта – це моя релігія, мій ікігай, за те, що дарує мені сенс у житті, та те, заради чого я прокидаюся зранку. Я запрошую кожного з вас долучитися. Дякую. Та прагну відповісти на ваше питання. Що, будь ласка, чому ви не приймаєте благодійні внески? Це ж зручно, наприклад, якщо я не можу чимось допомогти фізично, то я можу допомогти чисто фінансово, наприклад, ці гроші можуть піти на оренду хорошої студії, чи, ну, на оренду хорошого приміщення, де інформація може сприйматися трохи краще, на оренду, ну, на купівлю якогось нового проєктору, який збільшить Це добре питання. Ми не приймаємо системних благодійних внесків. Тобто на сайті нема контактів та картки, куди ти можеш послати свої гроші. Але ти завжди можеш написати або мені, координатору всього 15x4, або краще. Написати координатору у твоєму місці та спросити, чим конкретно потрібно допомогти. Зазвичай для 15x4 не потрібно багато грошей, потрібно деякі невеличкі кошти для того, щоб зробити усю поліграфію та тощо. Іноді потрібна якась більша допомога, наприклад,
зимою в Києві в нас не було безплатної площадки, та ми знімали її за гроші, потрібні були гроші, та координатор у Києві збирав гроші по волонтерам. Тобто, ми не маємо системного способу збирати благодійні внески, тому що ми не є офіційна організація якась. Ми є... ми просто зібралися, такі хлопці. Просто зробити якийсь рахунок, і людина на що ти може дати 200 гривень, 300, а просто скине на 10, 15, 20 гривень. Це добре, це добре, думка. Несе свою ліпту. І просто, наприклад, ну, може ми соромно підійти і сказати, ну я хочу дати 20 гривень. Ну, я розумію, це добра думка, ми працюємо у цьому напрямку. Та ще не придумав, як це зробити так, щоб не виникло ніякої проблеми, вибачте мене, злоупотреблення. Тобто організація велика, і ці гроші повинні попадати з якогось міста, куди, звідки вони попадають, до того міста, де вони повинні бути витрачені. І поки що ми не наладили цей поток. Коли ми наладимо його всередині організації, тобто коли харківські волонтери зможуть допомогти київським волонтерам зробити івент, і усі вони разом зможуть послати ось ці гроші у Чернівці, щоб тут зробити перший івент, коли ми це наладимо, ми розпочнемо приймати благодійні внески системно. Поки що ми вирішуємо інше. Питання часу. Так, так, це питання часу та організації. Ми просто не поспішаємося. Дуже важливо, що у нашій країні зараз дуже цікава ситуація. Ви знаєте, скільки заробляють наукові співробітники? Ви знаєте, скільки заробляють програмісти? Ті та інші дуже розумні хлопці. Ніхто із них не є розумніший за інших. Угодні зі мною? Науковий співробітник заробляє, ось, я маю багато друзів наукових співробітників, ти можеш сказати. Я хочу сказати, просто фізики ще не почали наближати матриці, як науковий співробітник заробляє приблизно десь 1200 гривень на місяць. Програміст заробляє приблизно 2000 доларів на місяць та більше, набагато більше, якщо ти кращий програміст. І таким чином один програміст заробляє десь у 50 або 100 разів більше, ніж один науковий співробітник. Тому ми можемо взяти, як кажуть, по 20-шки на вході з кожного наукового співробітника, або взяти один раз таку ж частину зарплати у одного програміста, наприклад, в мене, і вирішити цим питанням. Тобто, гроші розподілені нерівномірно, і є місця, де їх простіше брати. Чому в Україні не дуже популярні TEDx? Вони є, це добрі штуки, тому що білет на TEDx стоїть 900 гривень. Ось у Харкові TEDx через 2 неділі, та через 2 тижні, та білет буде коштувати 900 гривень. 900 гривень – це майже уся оплата наукового співробітника. А програмісти можуть. Так. Ще не питання не стосується початку нашої лекції, де вчитили там інформацію. За останні 40 років з'явилися такі нанорізм, який називається інфосфера. Це певне середовище інформаційної, якому існує людина. Магматриця. Чи не здається вам, що це середовище чекає така сама доля, як і атмосфера, яку людина забруднила, як і гідросфера, яку забруднила, і цілищі середовище ситуації? Чи не повторюється ваша робота лекція, яка вийшла на результати, у сотнях терабайт сміття? Знаєте, навіть коли я кажу про забруднення атмосфери, ну, ми людство, ми є, ми живемо, можемо перестати. Я бачу лише один вихід, щоб не забруднювати атмосферу. Ми повинні розвивати науку, щоб менше забруднювати науки. Ми повинні розвивати інформаційні технології, щоб бути більш екологічними до інфосфери.
дуже просто. На вашу думку, ви треба відтягнути аудиторію Макса плюс Кобрецов на себе, щоб вони не брали увагу там, і це також. І це також. Дві масивні чорні діри. Обертаєшся одна довкола одної, і зараз вони зрівуються. І ось цей момент, коли вони між собою зливаються. Вот, вот сейчас будет. Відбувається неймовірне виваження гравітаційної енергії.